Кожна п'ята сім'я в Україні відчуває нестачу продовольства через війну. Про це у Нью-Йорку на засіданні Ради безпеки ООН заявив представник Всесвітньої продовольчої програми в Україні Меттью Голлінгсворт. За його словами, найгостріші проблеми з харчами відчувають жителі прифронтових міст та сел. І це, за оцінками ООН, майже 900 тисяч українців, які живуть в 30 кілометрах від зони бойових дій. І зараз до нашого ефіру долучається Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства. Я вас вітаю, пане Тарасе, слава Україні! Героям слава! Вітаю! Отже, ВОН напередодні заявили, що у 80% населених пунктів біля лінії фронту люди відчувають проблеми з продовольством, тобто кожна п'ята сім'я в Україні стикається з дефіцитом продуктів. Які ж шляхи допомоги цим людям ви бачите і що вже використовують? Які інструменти, щоб їм допомогти? Дійсно, є складності забезпечені відповідним продовольством. Але разом з тим зараз багато напрямків задіяних для того, щоб ситуацію полегшити. Пам'ятаємо, що є постанова, яка сформувала декілька мільйонів продовольчих наборів за фінансування державного бюджету, які довгострокового зберігання і роздавалися перш за все в прифронтових областях. Також продовжують діяти гуманітарні ініціативи за підтримки ООН, за підтримки інших благодійних організацій з точки зору формування пакетів і роздачі безкоштовно людям. Вони дійсно працюють. Це також сотні тисяч продовольчих наборів. Що дуже важливо, що в цих ініціативах використовують фактично в основному максимально вітчизняну продукцію, що також підтримує вітчизняних виробників. Ці ініціативи продовжать функціонувати і в 2024 році. Тому впевнені, що завдяки міжнародним партнерам, волонтерам все-таки вдасться уникнути критичної ситуації, і базові набори з продовольства будуть доступні кожному жителю, перш за все, в прифронтових областях. Інше питання, яке теж стосується продовольчої кризи, продовольства, це блокада на кордоні. Польські перевізники розширили блокаду на кордоні з Україною. Вони заблокували ще один пункт пропуску медика Шегіні і загалом оголосили про намір продовжувати свій протест до 1 лютого. От якими є результати тристороннього засідання у форматі Польща Україна, Єврокомісія, яке відбулося вчора? Почну з позитивної новини, що все-таки короткострокове блокування, яке ще було на кордоні з Словаччиною, воно завершилося і туди транспорт іде. Зараз в частині перетину з польською стороною йде обговорення відкриття додаткового пункту, хоча б одного, а можливо вдасться декілька, щодо пропуску порожнього транспорту. Це дозволить пришвидшити рух вантажівок в обидві сторони, що також допоможе перевізникам і українським, і польським швидше працювати. Також однозначно позиція України та Європейської комісії, що сам мітинг не відповідає заявленим цілям. Ми бачимо факти, коли гуманітарні вантажі не пропускаються, тому йде мова про порушення базових міжнародних конвенцій в частині вільного руху критичних товарів, необхідних для забезпечення. Ну, все-таки, з врахування цих обставин, в тому числі, діємося, що вдасться в діалозі з польською державою в особі уряду, який в тому числі зараз оновлюється, вирішити цю проблематику і все-таки збільшити пропуск, а потім взагалі зняти будь-які обмеження на проходження. Наступна серія діалогу вже відбудеться буквально завтра. Тому будемо чекати на, надіємося, позитивні новини. А поки що, скільки вже збитків нанесла нам блокада? От я бачила нещодавно таку цифру у 400 мільйонів євро. Звісно, що блокада, вона спричинює додаткові витрати. То ми розуміємо, що для забезпечення виконання договорів і поставок товарів, в тому числі, є необхідність їхати через обхідні шляхи, які є дальшими. Тут кінцеву вартість важко оцінити, але те, що все-таки йде
збитки на десятки і навіть сотні мільйонів поки що гривень, все-таки це правда. Надіємося, що в кінцевому результаті це завершиться і не дійде цифра до сотень мільйонів євро. Тоді от за кілька днів в Україні буде відбуватися другий міжнародний саміт продовольчої безпеки. У Києві він запланований. Розкажіть, які країни візьмуть участь і головні теми, які підніматимуть? Ми вдячні, що декілька десятків країн підтвердили участь в цьому саміті. Серед них країни Європейського Союзу, такі як Португалія, Іспанія, Франція, Нідерланди, Італія та інші. Також США, Канада, Туреччина, Південна Корея, Японія, Об'єднані Арабські Емірати. Тому в цілому це понад три десятки країн. Основна ціль – це забезпечення вільного доступу до продовольства, до українського продовольства країнам, які конче це потребують. Розуміємо, що це перш за все знову ж країни Африки та Азії. Дуже важливо, щоб цей вільний доступ був постійний, безпечний, і відповідно це дозволить тим країнам, які є нетоімпортери продовольства, купувати цю продукцію за доступною ціною для власних споживачів. І по фіналу, по завершенню цього саміту, буде прийнято якийсь документ, підписано, чи будуть якісь рішення? Попередній рік показав, що завдяки рішенню першого саміту, відповідно фінансової допомоги країн зазначених та в співпраці з ООН, вдалося поставити декілька сот тисяч безкоштовного продовольства, пшениці, іншого країнам, які конче це потребують. Зараз також продовжується діяльність в даному напрямку, тобто є ціль і збираються пропозиції чітко зафіксувати, скільки можна буде знову ж допомогти безкоштовно з українським продовольством країнам Африки та Азії. За результатами саміту якраз буде оголошено новий план на наступний рік. Знову ж нагадаю, попередній рік це було близько 200 мільйонів доларів і в кінцевому результаті поставка декілька сот тисяч продукції безкоштовно країнам Африки та Азії. І на завершення нашої розмови питання щодо морського коридору. Україна та Велика Британія створили фонд у 50 мільйонів доларів для страхування суден в українському морському коридорі. Коли він запрацює? Фактично цей фонд уже працює. Уже можуть експортери, власники суден чи фрахтувальники звертатися до відповідних страхових компаній, зазначених в постанові. Що це означає? Вартість страховки має знизитися і становити в межах не більше 1% для експорту продукції з українських чорноморських портів. Це буде в рази дешевше, ніж до створення цього фонду. І це означає менше витрат на логістику і, відповідно, більша ціна для українських виробників. Як сільськогосподарської продукції, так і потенційно інших товарів, які експортуються через цей коридор. Тому закликаємо експортерів та інших учасників зовнішньої торгівлі вже користуватися цією програмою. Пане Тарасе, я дякую, що знайшли час і з нами поговорили. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства.